А минулої ночі росіяни вкотре обстріляли Нікопольщину, били з артилерії по Марганецькій громаді. Цього разу минулося без постраждалих. Але за неповний тиждень у Нікополі двоє загиблих і троє поранених. Пошкоджено понад три десятки будинків. Та попри небезпеку, місцеві не хочуть їхати з міста. Що змушує їх і далі жити у напівзруйнованих будинках, розкаже Олена Мендалюк. Посипалося тут, основно сюди пішло. Сергій показує наслідки російського удару по його будинку. Снаряд впав у дворі. Вибухова хвиля знесла частину стіни, зірвав дах і всі вікна. Так і будемо жити. А що по-другому якось може? Як кажуть, Бог терпіли, нам віліли. Осколки перебили труби газопостачання, обірвали лінії електропередач. Що з автівкою у гаражі, ще не зрозуміло, говорить чоловік. Туди не дістатися. Тут і заднього стекла теж немає. А осколки там посікло, не посікло, я не знаю. Дивіться на мене. Може, мені не заводиться. Та найтяжча втрата, зізнається Сергій, цей обстріл забрав життя двох домашніх улюбленців. Два охоронця загинули прямо у будці. Після першого вибуху сховатися у підвал не встигли. Ворожу атаку пересиділи у безпечному місці у кімнаті. Коли ж вийшов у двір, побачив усі наслідки чергового терору. Дуже сильний удар був. І ми забігли в дальню кімнату і чуємо другий вихід. І як скло посипалося, дивимося, що скла дуже багато, і дивимося, що до сусіда прилетіло. За неповний тиждень у Нікополі через ворожі обстріли загинула одна людина. Ще щонайменше троє було поранено. Понівечено близько трьох десятків будинків. Ствольна в її різновидностях 122-152, міномети. БПЛА, скиди, БПЛА, камікадзе, все це є, все це вони застосовують. Знову ж таки, наголос зроблю на тому, що застосування йде по міській забудові, по сільській забудові. Та навіть з побитих рідних домівок нікопольці не хочуть виїжджати. От, до прикладу, Сергій. Пів будинку зруйновано, але він міста, каже, не полише. Ну, не хочу, я тут родився. А там вовремянка є, у мене вовремянки плитку не викинув. Тоді дрова можна топити. Якось перебудемо. Люди залишаються жити під обстрілами, тому комунальники якомога швидше намагаються ліквідувати наслідки чергового обстрілу. Листами ОСБ закривають вибиті вікна, зірвані дахи перекривають плівкою, де можливо закривають шифером, а електрики та газовики лагодять перебиті комунікації. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини.